Доброго ранку, в студії Оксана Туз. На Рівненщині сталося подвійне вбивство. Вчора в обідню пору 53-річна жителька селища Володимирець прийшла додому і виявила там мертвими свого чоловіка та його матір. Як повідомив начальник головного управління Нацполіції в області Валерій Самчук, за кілька годин правоохоронці затримали чоловіка, який може бути причетним до злочину. Це 25-річний син та онук вбитих. Більше інформації про цю подію у прес-службі обласної поліції обіцяли розповісти згодом. Слідчий суддя Рівненського міського суду наклав арешт на свято-успенський храм в селі Птича Дубенського району. Це він зробив після клопотання поліції, яка втрутилася в конфлікт між представниками УПЦ КП та МП. Нагадаємо, в ніч проти вівторка приміщення церкви зайняли представники Київського патріархату, вивівши звідти двох прихожанок Московського патріархату. Вже о 15-й годині учора працівники поліції опечатали усі входи до культової споруди. Конфлікти вичерпані, але дещо вважаю, що погашений. Суд наклав заборону на користування і відчуження приміщень даного храму. Виконання ухвали суду покладено на працівників поліції. Ми беремо під цілодобову охорону дане приміщення. На Рівненщині рятували хлопця, який настромився на залізну арматуру. Інцидент трапився вчора в селі Бортниця Дубенського району. 9-річний учень 2-го класу місцевої школи намагався перестрибнути через металевий паркан. Проте настромився на гостру арматуру. Хлопець проколов ліву ногу. На місце прибули медики та рятувальники. Останнє за допомогою бензорізу звільнили школяра та передали його лікарям швидкої допомоги. Відомо, що хлопця вже прооперували. Наразі він знаходиться у лікарні. Квест-кімнати, лекторії та вікна у підземелля. Такий архітектурний комплекс із червоного граніту, бетону і гартованого скла за 2 роки може вирости навколо центрального фонтану у парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка у Рівному. Концепцію ескізного проекту комплексу, що стане доповненням підземного музею, презентували учора архітектори. Ескізний та робочий проект наземного архітектурного комплексу підготують згодом. На музеїфікацію підземелля та зведення наземного архітектурного комплексу витратять 500 000 євро. Очікується, що 90% коштів – безповоротний грант Єврокомісії, а ще 10% від суми, приблизно 50 тисяч євро – співфінансування з міського бюджету. На даному ілюстрації ми можемо бачити силует розкопу. І як ми композиційно поєднали всі наші комплекс наших споруд, майже зайнявши весь цей об'єм, не перешкоджаючи ніяким чином даному фонтану. Це обкопування всього об'єкту, обкопування, сушіння цього об'єкту, бо він зараз мокрий. Потім проколювання його спеціальними ферментами, які мають перетворити кладку на камінь, яка буде не буде піддаватися будь-яким впливам атмосферним, тоді відвід води, потім влаштування відповідних там вентиляційних різних речей, і потім влаштування саркофагу над об'єктом. Синоптики значних підтоплень на Рівненщині не очікують. Як повідомив начальник гідрометцентру Богдан Масовець, лише річка Стир у Зарічненському районі піднялася на 44 сантиметри та вийшла на заплаву. Решта річок на гідропостах очистилися від льоду та перебувають в межах русел. Про випадки підтоплень обійсть в області рятувальників не повідомляли. Це підтвердив речник служби порятунку області Дмитро Мельник. Винятком стала ситуація у Рівному, де через танення снігу та відсутність каналізації 6 дворів неподалік Басового кута опинилися у воді. Загалом же рівень води в річках зростає на 8 сантиметрів за добу. У зв'язку з наростанням тепла найближчими днями на території Рівненщини рівні води на річках Рівненщини продовжують зростати. Однак на території водозаборів майже не залишилося снігу і опадів, які могли б вплинути на стік. Тому загрози це незначне зростання водності наразі не несе.
Вихованці центру «Особлива дитина» виготовляли писанки, але незвичайні. На одних столах дерев'яні яйця, які розмальовують та прикрашають декупажі. На інших – імбирні пряники, на які наносять крем. Участь у заході взяло 60 дітей. Крім писанкарства, діти та педагоги виступали із музичними номерами. Сувеніри, які виготовили вихованці закладу, продадуть на благодійному ярмарку, а кошти спрямують на лікування онкохворих дітей. Захід – це щорічна традиційна зустріч дітей у перший день Великодніх свят з міським головою. Ми здобуваємо майстерність у витинанках, у писанках. І таким чином передаємо радість і думки, і доброту, і серце, і тепло в тих роботах, що сьогодні створювались. Наше сьогоднішнє гасло – це воскресіння і серце повне радісних пісень. Ми радіємо цьому святу. Наразі у мене все. Це були новини на ЮА Рівне. Наступний випуск дивіться менше, ніж за півгодини. До зустрічі!